Проламали ворота, розприскали перцевий балончик і штурмували церкву. Прихильники Московського патріархату увірвалися до Свято-Михайлівського кафедрального собору в Черкасах, який перейшов до ПЦУ. У самісінькому храмі спалахнула жорстока бійка. Люди кидалися всім, що потрапляло під руку. Без постраждалих не обійшлося. Всі подробиці гучного скандалу розповім за мить. З вами новини TSNUA і я, Людмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України. Про це вранці 17 жовтня у Фейсбуці повідомив військовий капелан Володимир Рідний. За його словами, відтепер храм став гарнізонним. На його території створять осередок національного патріотичного виховання, недільну школу та підготовку капеланів. Слава Ісусу Христу! Дорогі черкащани, черговий храм і незвичайний храм, а гарнізонний імені архістратига Михаїла повернувся до лона Української церкви. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою. Всі прихожани, які були і залишаєтеся в Українській православній церкві, ласкаво просимо до молитви в гарнізонному храмі українською мовою. Повірте, ваше серце відкриється, коли ви перестанете молитися церковнослов'янською, нами нав'язаною мовою, а почнете молитися українською мовою. Слава Україні! Героям слава! Однак із цими змінами не погодилися прихильники Московського патріархату. Вони взялися штурмувати храм, проламали ворота і застосували перцевий балончик проти інших відвідувачів. Відповідні кадри опублікували місцеві телеграм-канали. Сутички тривали просто у храмі. На відео видно, що в приміщенні спалахнула бійка. Люди кидалися різними предметами, застосовували палиці та намагалися чи то пожбурити лавки, чи звести з них барикади під дверима. Учасники інциденту також розпилювали газові балончики у церкві. Уходи домой. Уходи домой, Дихай.
Згодом на території храму пролунали звуки, схожі на постріли. Поліція! На місце інциденту прибули поліція та медики, до яких вже звернулися перші потерпілі. За словами речниці головного управління Нацполіції в Черкаській області Зої Вовк, на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Віряни ОПЦ МП та митрополит Феодосій зачинилися у храмі і нікого туди не пускали. Старший військовий капелан отець Назарій у коментарі Суспільному розповів, чому, на його думку, важливо, щоб цей храм перейшов у підпорядкування ПЦУ. Російська православна церква окупувала територію Свято-Михайлівського собору і лицемірно називається Українською церквою. Але по факту ми чули їхні служби, де вони вже поминають патріарха Кирила, не моляться за українське військо. Це якраз той храм, який будували черкащани, владика Сафроній, який був великим патріотом, але, на жаль, не дожив до того часу, коли зміг перейти до Православної церкви України. Він цього дуже чекав. Тому сьогодні це зробили. Треба звільняти всю Україну від російської окупації і духовної російської окупації. Військовий капелан Володимир Рідний опублікував відеозвернення, у якому закликав містян прийти на місце події і відстояти свій храм та забрати його у Московського патріархату. Черкащани, близько години тому прихвостні Московського патріархату силою зайшли на територію, щоб, ну, ви чуєте, да, що робиться? Давайте трошки відійдемо, щоб мене було чути. Вони, використовуючи... Ну, ви бачите, так? Вони, використовуючи силу, витіснили наших людей. Використовують неповнолітніх осіб, використовують жінок, людей похилого віку. Наші люди, наші активісти, щоб уникнути протистояння і різних фізичних сутичок, добровільно вийшли з території. Але зараз все питання в черкащанах. Чи прийдете ви, чи дозволите ви московським, от подивіться, московським прихвостням, які зараз вільно гуляють черкасами і все підтягують свої сили, залишатися на території. Черкащани, підтягуйтеся з боку вулиці Громова, з боку поліграфії, всі прихильники України, всі захисники України, підтягуйтеся і ми будемо забирати своє. Згодом з такою ж заявою до місцевих звернувся міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Доброго ранку, друзі! Слава Збройним силам України! Слава Україні! На площі Слави, де ми будемо проводити зараз двох наших героїв, але не можу не відреагувати, тому що події, які відбуваються в Соборному парку зараз, шановні містяни, значить, після проведення поховання, я думаю, десь близько з 11-ї години, 12-ї, запрошую громаду міста Черкаси, тому що там зрозуміло, що відбуваються зараз такі події, запрошую громаду міста Черкаси висловити свою думку стосовно існування Московської церкви в нашому місті. Запрошую всіх прийти помолитися за Збройні Сили України, за здоров'я наших воїнів українською мовою в найбільшому храмі в центрі України. Тому що я бачу, що ми як влада не вмішувалися в цей процес. Громада добровільно перейшла до Православної Церкви України. Але я бачу, що щось відбувається там уже з точки зору неправомірно. Так що запрошую всіх ще раз підтвердити свою волю, прийти. І, я думаю, в 11:30 збираємося там, о 12:00 почнемо, я думаю, молитву і подивимося, що там відбувається, друзі. Дякую всім, слава Україні! На заклик відреагували чимало людей, тому вже за деякий час територія храму мала ось такий вигляд. Черкаси. Колишній московський храм, але московський патріархат ще не хоче залишати його. Можете подивитися на їхній електорат.
Забирайте, хлопці, хлопці, мужики, білому цьому шляху за територію, нас там знять. Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! За кілька хвилин на місці знову зчинилася сутичка. Не хоче залишати московську церкву. Точніше, не хоче залишати храм, а продовжує. Да. Дивіться, що робить священник. Гляньте, що робить священник. І подивіться на Феодосія, який стоїть і просто спостерігає на все, і дивиться, і либиться. За Україну! Уже за деякий час митрополит Феодосій та прихильники Московського патріархату таки покинули територію храму. Вместе с нами из собора уходит Божественная благодать. Вместе с нами из собора уходит покров и помощь архистратига Михаила и преподобного мученика Макария. Дом пусть, да? Господи, прости. Господи, сохрани место сие до твоего времени возвращения верующих. Это вам право, вам останется не Владыка, восхищен вами, Владыка. Вы Божий человек. До речі, відомо, що найбільший в Україні православний храм перейшов до ПЦУ ще 12 червня 2024 року. А дивлячись на заголовки у Z-пабліках та навіть на офіційних російських ЗМІ про нібито українських нацистів, сатаністів та суцільну брехню, одразу зрозуміло, у чому була мета сьогоднішніх провокацій і кому така картинка була вигідна. А за фактом хуліганства в Свято-Михайлівському соборі поліція Черкащини розпочала кримінальне провадження. Як з'ясували правоохоронці, група осіб вчинила хуліганські дії на території та всередині храму, у результаті чого кілька громадянам завдано тілесних ушкоджень. Інцидент стався зранку 17 жовтня між вірянами. Поліцейські відреагували на подію та внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліцейські негайно прибули на місце, опитали учасників конфлікту. Наразі правоохоронці встановлюють свідків та очевидців інциденту, а також вивчають відеозаписи, оприлюднені в соцмережах. Усі обставини події встановлюють слідчі Черкаського районного управління поліції під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури. Розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Максимальне покарання, яке може загрожувати за санкцію статті «Позбавлення волі» на строк від 2 до 5 років. Слідчі дії тривають. А що про цей інцидент думаєте ви? Напишіть у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.